Вітаю! Мене звати Надія Садов'як. Я створюю свої картини в техніці рідкий акрил. Мені дуже подобається передавати на полотні свої мрії, емоції та почуття. Я учасниця багатьох виставок абстрактного мистецтва. Мої роботи здобули призові місця як на всеукраїнських, так і міжнародних конкурсах. Також я є засновницею та організатором першої в Україні виставки художниць-абстракціоністок. Хочу представити до вашої уваги триптих «Зачароване літо». Росяні ранки, солов'їний спів, яскраве цвітіння квітів та дзвінкий сміх я передала на полотні за допомогою безлічі кольорів та відтінків, легкості нанесення фарби та динаміки розпреділення композиції. Літо – моя улюблена пора року, адже це час здійснення заповітних мрій, гарячих поцілунків, незабутніх вражень та емоцій.